кілька днів поспіль в Ужгороді говорили експерти з усієї Європи про збереження довкілля. Міжнародна конференція під гаслом «Церква – суспільство за збереження довкілля» зібрала за одним столом експертів галузі, громадських, церковних діячів з усієї Європи. Ми бачимо, що екологічна криза посилюється, і церква не може залишатися осторонь цієї проблеми. І тому ми намагаємося організувати співпрацю. Це надзвичайно важливо і для майбутнього. На конференції ми зібрали представників майже 10 країн. Це величезна делегація в нас з Грузії, близько 10 чоловік, з Молдавії, величезна організація з Німеччини, з Брюсселю маємо представника. На даний момент ми мусимо шукати всі можливості для покращення нашого довкілля. Здавалося б, церква та екологія – що тут спільного? Однак вже не перший рік всіма можливими способами релігійні діячі працюють задля збереження екології. І не тільки словом. Ми плануємо, зараз є велика проблема вирубки лісів Карпат. Отже, в нас виникла думка, що, можливо, ми колись поїдемо цілою такою групою до тих людей, які займаються вирубкою тих лісів, пояснити їм, до чого це призводить, і в той час одночасно посадити декілька сотень дерев. Здесь прозвучало много голосов, и разные организации объединяются. Тогда мы будем услышаны. Збереження довкілля – одне з найважливіших питань сьогодення. Дерева, квіти, комахи – все це природа. Але у людини є можливість змінювати її. І кожна зміна позначається на навколишньому середовищі. І, на жаль, не завжди позитивно. Екологи розповідають, важливо змалку прививати любов до природи. Дітки почали по-іншому, навіть віруючих батьків приходити до нас в дитячі студії, гуртки, секції, клуби і так далі. Відпускали батьки до нас, і ми маємо змогу проводити, тобто наповняти цією духовністю. І скажу таке, що якщо раніше тільки ми, вчителі, освітяни, націлювали берегти природу і так далі, то зараз і в церкві це сказано. Учасники заходу говорили про сьогочасні проблеми в галузі охорони довкілля, шляхи їх вирішення. Окрім доповідей, підписали Ужгородську декларацію про створення природоохоронного форуму Східної Європи. Это не правительственные организации делают свою работу, и также большую работу проделывает церковь. Но все это проходит параллельно. И эта работа не пересекается. То есть, если мы сведем это дело воедино, то эффективность должна подняться. Практические меры – это конкретные проекты, которые будут разрабатывать участники этой декларации. Головна мета конференції – сприяння діалогу і взаєморозумінню по відповідальності за творіння, природу, шляхом налагодження співпраці. А вона є важливою, адже всім подобається чисте повітря, прозора вода в річках, зелена трава на лугах. Це природа, і обов'язок кожного – зберегти її.